Я коли оце знала, що вони передали Зеленському, підписали, передали і цей прапор в Конгресі, я, повірите, в свої 74 роки я не то, що пищала, кричала. Я аплодувала вдома сама, і я просто аплодувала. Саме завдяки донату 74-річної жительки Олександрії Віри Вовк з'явився прапор, який президент України передав представникам Конгресу США від військових з Бахмуту. Жінка збирала кошти на весілля онука. Денис був військовим і через кілька днів після одруження загинув під час ракетної атаки на Олександрійський аеродром у квітні 2022 року. 9 він квітня розписався своєю Катюшкою. Він дуже її любив, дуже щасливий був. Бабушка, я оженився. Бабушка, я такий щасливий. Я дуже ним пишаюся, дуже. Я його дуже любила і люблю. До останнього я про нього буду пам'ятати. Ця дитина просто світла була. Кошти, які тримала на радісну подію, пенсіонерка вирішила віддати волонтерам. Частину грошей благодійники витратили на тканину, з якої пошили прапори. Один з них став талісманом для військового, розповідає волонтерка Ірина Кабанова. Хлопці просили прапори. Ми за її гроші тут же купили тканину, інша жіночка на ім'я Наталя пошила ті прапори. І ми ці прапори, в тому числі і цей прапор, який тканина куплена за її гроші, відвезли під Херсон. Солдат поклав цей прапор в бронежилет і носив його як оберіг. А після того хлопців перекинули на Бахмут. Гроші на прапори – не перша допомога Віри Олександрівни захисникам. Жінка займається волонтерством з 2014 року. З кожної пенсії перераховує кошти на потреби військових. Крім цього, щотижня пече по кілька коробок смаколиків для них. З вівторка починаю. Тісто – це духове, пиріжки. Заготовлюю я капусту, тому що всі люблять з капустою. І на сковорідці, і духові пиріжки. І отак випікала і рулети, і салати, і торти робила. Бувало, що треба лопати, сокири, цвяхи туди, ломики. Все туди було, що приїжджають машиною і з прицепом. Я все, що можна з дому туди, все витягувала. А ще пише військовим листи. Такі листи я з 14-го року вожу їх в окоп. Оце черговий лист, який вона написала. Ми його роздруковуємо і кладемо в кожну посилку, щоб люди бачили. Для себе жінка вирішила, що попри хворобу, власне горе та втому, допомагати ЗСУ не перестане. Сподівається, що власним прикладом надихатиме інших на гарні справи. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.